До 20-ї річниці декларації про державний суверенітет поблизу села Липа Долинського району 17-18 липня відбулася традиційна акція «Яворина-2010». Люди з цілої України з'їхались сюди з єдиною метою – набратись духу патріотизму і вшанувати пам'ять давно полеглих героїв старшинської школи УПА Олені та провідника ОУН Ярослава Мельника. З метою відродження патріотичної пісні, возвеличення українського народу, вже багато років поспіль проводиться патріотична акція «Яворина-2010». У жовтні 1944-го старшинська школа Олені, яка розташувалась в урочищі Ростока, загинула тут у нерівному бою. Неподалік, вже у 1946 році, за визволення України загинув провідник ОУН Карпатського краю Ярослав Мельник. Для вшанування їхньої пам'яті, для того, щоб була про них пам'ять і люди знали історію, їхню історію і історію визвольних змагань, була започаткована така акція, як «Яворина». Кожний рік, перша неділя після Петра, люди збираються, йдуть на гору, вшановують пам'ять тих людей, які загинули в цих краях. Тішить те, що сюди приїхали гості до нас з цілої України, і ми радо вітаємо їх на Прикарпатті, на Долинщині. А сама ця патріотична акція і фестиваль патріотичної пісні «Яворина-2010», він якраз є підтвердженням того, що українська пісня жива, жиє і буде жити. Звичайно, хочеться низько вклонитися і нашим батькам, які свято берегли цю пісню і передавали з покоління в покоління. І приємно тішить те, що сьогодні дуже багато молоді, тому можна бути спокійними за те, що майбутнє України є. За словами заступника голови Івано-Франківської обласної ради Остапа Дзеси, фестиваль вийшов на вищий рівень, адже це вже другий рік, відколи свято має обласний статус. Я переконаний в тому, що пройде небагато років, і свято Яворини, пісня Яворини буде мати статус державний. Це свято заслуговує, наші герої заслуговують, і люди цього хочуть. Вже більше як 20 років колективи вокально-хорового і музичного жанрів представляють свої найкращі твори на фестивалі. Зазначимо, що обов'язковим для усіх учасників є виконання саме патріотичної пісні або поезії часів ОУН-УПА. У програмі також сучасні українські пісні, пов'язані з повстанською тематикою. Зважаючи на піднесений дух фестивалю, усі учасники акції залишаються задоволені. Так як тут ви не відчуєте більше ніде дух патріотизму і такої дружності, всі між собою дружні. Ми як піднімалися на Яворину, один одного виручали, подавали руку, розумієте? Тут такий дух просто не пояснити, сюди треба приїхати і це відчути.